Ну, підус взагалі це масовий вид іхтіофауни Закарпатської області, і не лише Закарпаття, він масово поширений і в річках України. У свій час, ще в 50-х роках минулого століття, в Закарпатті проводилися промислові вилов риби, ну, правда, це на річці Тисі, і за даними тих років підус складав порядка 80% від улову, як такого. Зараз, зрозуміло, промисловий лов не проводиться, але і у наших контрольних ловах, які ми здійснюємо щорічно, підус є домінуючим видом риб. Ну, скоріш за все, саме тому він в першу чергу постраждав. Але я більш ніж переконаний, що не один підус постраждав, що постраждали і інші види риб, але оскільки чисельність їх значно нижча, вони не так часто траплялись до рук, ну, скажімо так, людей. Підуст не внесений ні в які природоохоронні списки, це доволі таки знову банальний вид, але в річці Уж зустрічаються і такі, які внесені. Скоріше за все, вони теж могли постраждати. Це, наприклад, такі, як вусачі, вусач балканський, вусач звичайний, вони теж на території Закарпаття масові, але внесені в Червону книгу через те, що балканський вусач зустрічається лише в Карпатах в Україні, а звичайний вусач різко скоротив свою чисельність на території Центральної України. У нас вони поки масові, але вони червонокнижні. Тобто, якщо ця загибель риб, хтось понесе відповідальність, ну, то в першу чергу треба думати про ці види, які є масовими. Крім того, ясно, що поруч з цими підустами, скоріш за все, був і головень. Ну, він з одного боку подібний для людей, які не дуже розуміються в рибі. З іншого боку, він також є масовим у межах річки Уж. Тобто, такі основні види риб, які, скоріше за все, могли постраждати от, від цієї ситуації. Ясно, що будь-який вид риб, про який ми говоримо, він має свою певну, має значення в екосистемах. Зрозуміло, що якщо така величезна кількість риб загинула, ясно, що в подальшому буде йти відновлення цих популяцій за рахунок нижче розташованих популяцій. Якраз щодо підуста це можливо. Щодо інших риб, наприклад, такого як балканського вусача, це не так легко відбудеться, тому що ці види риб мешкають лише в межах верхньої течії річок, тобто їх немає в нижній, їм нема звідки відновити свою популяцію. Так однозначно для природи це шкода, але я кажу, що ті популяції, які широко розповсюджені, відновляться, вони поступово будуть йти. Ой, ну дивіться, у 2001 році був потужний паводок на Тисі. Ну, пригадую, це катастрофічний паводок, гірший, можливо, ніж в цьому році. Там масовими видами окунів були судаки. Їхнє є величезне практичне значення, це дуже смачна риба, таке інше. Вони були реально масові, тобто за нашими дослідженнями. Після того паводку і до теперішнього часу популяція так і не відновилася. Ну, рахуйте, скільки років. Тобто, знову, тут треба розуміти, що ті види, які мешкають більше у верхній течії, їх може знести назавжди. Тобто їм нема звідки поновити свою популяцію. Тобто, скажімо, є от той же балканський вусач, він мешкає лише в межах верхньої течії Ужа. Ну, його знесло, він загинув десь у нижній течії. Так? Знизу йому нема звідки підійти, бо там немає цієї риби. Він залишиться в Латориці, в верхній течії, ну там в Боржаві, розумієте, в Треблі. Ну, але в Ужі його вже може і не бути. От чому я кажу, що більше потрібно переживати не за ті види, які ви бачите. Насправді логіка така, це дуже все просто. Тобто зносить масово якусь рибу. Ясно, що домінувати там 90% будуть тільки 90% у річці. Тобто ви виймаєте звідси, і це виявляється підус. Насправді я переконаний, що там не підус, там несло все. І разом з тим підустом, отак десь пропорційно, як воно є, понесло і вусачів, понесло, ну і все. Ну, насправді, я називаю ті види риб, які, ну, скажімо, банальні і всі знають. Ясно, що там є і цікавіші, і ті, про яких люди не знають. Ну, там, скажімо, бабець пістрявоплавцевий, червона книга України, правда? Харіус, червона книга України і так далі. Ну, цілий ряд видів риб, які червоні, ну, але про них менше чули, менше знають.